Цього року благодійний марафон святкує повноліття. 18 років тому Палац дітей та молоді вперше вирішив проводити акцію для підтримки своїх випускників. Нині їх шестеро. Олександра Комісарова – одна із них. У палаці грає на гітарі, співає в хорі, пише поезію та прозу. Дівчина пишається тим, що її обрали цьогорічним марафонцем. Після Палацу дітей та молоді у неї залишаться найкращі спогади. Діти можуть реалізувати свої таланти, творчі навички. Палац дітей та молоді, ну, якби, такий заклад, який дозволить кожній дитині і взагалі кожній людині реалізуватися в майбутньому. Упродовж тижня у Рівному відбуватиметься майже 70 заходів, мета яких – підтримати марафонців. Це концерти і вистави, виступи творчих колективів. Вихованці палацу демонструватимуть усе, чого їх тут навчали. Зібрані гроші віддадуть марафонцям. Цих дітей обирали не випадково. Це повинні бути однозначно талановиті обдаровані, це однозначно повинні бути випускники наших профільних шкіл Палацу дітей та молоді, це однозначно повинні бути діти з соціально незахищених верств населення. Окрім того, завдання цьогорічного марафону є збір коштів для дітей із фізичними вадами, онкохворих, ВІЛ-інфікованих та хворих на сухоти. Програма марафону цьогоріч досить насичена. Щодня до 21 травня відбуватиметься до десятка заходів. Тому організатори запрошують рівнян вибрати із переліку ті, які їм до вподоби, і стати благодійником. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».